19 грудня рятувальники Обухівського районного управління спільно з представниками Богуславської міської ради провели комплексне пожежно-профілактичне відпрацювання «Місто Богуслав» з метою попередження виникнення пожеж та інших надзвичайних подій у житловому секторі. Фахівці ДСНС провели з людьми профілактичні бесіди щодо дотримання основних правил пожежної безпеки в побуті, безпеки під час сигналу «Повітряна тривога», що робити, коли потрапили на вибухонебезпечний предмет. По закінченню заходу усі співрозмовники отримали тематичні листівки застережливого характеру. Заходи пожежної безпеки у побуті. Основними причинами пожеж у житлових будинках є необережне поводження з вогнем, несправності та неправильна експлуатація приладів газопостачання та опалення, порушення правил пожежної безпеки при експлуатації побутових споживачів електроенергії, використання факелів та паяльних ламп для відігрівання замерзлих труб центрального опалення, водопостачання чи каналізації, служба порятунку 101.